Ярослав Венско був хворобливим з дитинства. Півжиття провів у лікарнях, переніс 12 операцій, яких тільки діагнозів не ставили йому лікарі. Проте жага до життя змусила Ярослава взятися за своє здоров'я. Я займався собою, читав, шукав якісь статті, як бути здоровим, от читав багато, там дивився певні передачі, потім для того, щоб краще знати, як стати здоровшим, я поступив в педагогічний університет на біологію основи здоров'я. От, 5 років відівчився, про що дещо шкодую, бо наша освіта дає не такий рівень знань, як би хотілося, але викладачі мені допомогли. Там вони підказували, яку літературу читати, де шукати, що от. І хто дуже хоче, той знайде своє. Я став здоровший, я почав загартовуватися, там, плавати в ополонках, бігати, багато їздив на велосипеді. Лікарі застерігали, що те, що він робить, йому протипоказано. Казали про можливе погіршення здоров'я від перевантажень. Проте найважче було почати і перші дні, а потім організм звик. І зараз він збільшує навантаження. Батьки до сих пір переживають, забороняють, кажуть, що я граюся з вогнем, але не розуміють, що це моє життя. От, я вирішив, що я завжди кидаюся в крайності. У мене 2 варіанти. Я або стаю, мені завжди казали, працюй за комп'ютером, будеш цим заробляти хліб, що не варто ризикувати здоров'ям. Я вирішив, що я або проживу веселе, насичене життя, рухливе, або роблю своє здоров'я настільки, щоб долежати. От. І я прийняв рішення активно вести життя. Для цього хлопця життя – це постійний рух. Ярослав не може пропустити жодного тренування, інакше хвороби дадуть про себе знати. Моє досягнення – це покращення мого здоров'я. От. Але хтось хвалиться досягненнями, там йде на якісь змагання заради якоїсь медалі. От. Але для того, щоб змагатися там чи з повністю здоровими людьми, чи тренованими, це ризик більший. А я на такий ризик не йду. От. Я просто беру участь у всьому. От. Для того, для настрою, для самомотивації. Бо якщо б я йшов на якісь змагання і заради якоїсь цілі, то я б міг підірвати те здоров'я. От. Одні з самих таких здобутків це є. Наприклад, я був в походах на Гурби Антонівці, от, і моє здоров'я це витримало, там спати на сирій землі там, і всяке таке. От. Здобутки. Я не знав, скільки часу і чи витримає моє здоров'я, я свідомо ризикнув. Це під час Майдану зимою в ті всі морози бути на Майдані 2 тижні, от, я витримав. От. Здобутки це я. Розтяжка, там, певна статура. Я завжди в класі був самий менший, самий нижчий і самий худий. Там, такий, знаєте, мілкий-мілкий. Але зараз якось по статурі кажуть, що я вже спортивно виглядаю. Це мій здобуток. Сьогодні він активно допомагає іншим бути здоровими, цінувати те, що мають. Підштовхнуло його до спорту перебування у таборі для інвалідів. Я бачив людей, які після надзвичайних травм навчилися повноцінно жити хай в інвалідній колясці, або вчилися ходити вже після багатьох років в інвалідній колясці там на палочці. От, і я їм допомагав це робити. От, і ми допомагали людям, які вже, коли людині щось стається, вона думає, що вже більше так не буде, як колись. Тих людей, які вже лежачі або в інвалідній колясці, в них проблема, вони в себе не вірять. Вони окружені надмірною опікою. Ми допомагали їм повірити в себе і почати щось робити. Ми вчили їх рухати ручками, в них не працюють ручки. Ми вчили їх кататися на інвалідних візках, вчили їх плавати, я працював інструктором. Багато різних дисциплін. І це мені до сих пір допомагає, я дуже багато згадую, нагадую своїм учням, що яке б у вас не було здоров'я, ви багато чого можете досягнути, якщо серйозно за це взятися відповідально і періодично. Нині він заохочує тернополян до спорту. Ярослав – стимул для інших. Полденс – той вид спорту, який допоміг хлопцеві бути активним. Сьогодні він заснував студію, де навчає інших поєднувати незвичайну пластику тіла та вражаючу акробатику.
Я багато працював ночами, сам тренувався. З Ютуба багато переглядав передач, навчальних відео, пробував. От. І потім я їздив по багатьох курсах, семінарах там, у Львів, там, Рівне, Ужгород. Спілкувався з багатьма тренерами, також я спілкуюся з тренерами з інших напрямків, пробую багато інших танців, от, дивлюся передачі і таким чином черпаю знання. Для Володимира полденс – хобі. Він майстер спорту України з гирьового спорту. П'ятиразовий чемпіон чемпіонатів та кубків України з фітнесу та бодібілдингу. Заняття гирьовим спортом, ну, важкоатлетичними видами, паралімпійським бодібілдингом призвели до зношення суглобів і деяких, ну, таких травм. Скажімо, я став себе трошки, ну, некомфортно почувати вже. А хотілося ще займатися спортом, бути в хорошій формі. От. І я почав шукати для себе способи, як бути ще, продовжити свою спортивну, таку, спортивне життя, просто своє продовжувати, почувати себе в першу чергу здоровим, от, почувати себе в хорошій спортивній формі. От. І знайшов для себе pole dance. Я в своєму житті віднайшов такий чудовий вид занять, який поки що ще не є офіційним видом спорту, називається pole dance. Pole dance – це чудове поєднання краси, грації та сили. Для того, щоб ним займатися, не обов'язково попередня підготовка. Багато людей кажуть, що вони там занадто повні, чи в них слабкі руки, чи в них немає розтяжки. Але в тому той сенс, що чим більше ми займаємось, тим ті аспекти покращуються. Нормалізується вага, стає більше сили, впевненості в собі, пластика та розтяжка. Люди стають красивіші та впевненіші в собі. От. Наприклад, силові елементи можна виконувати завдяки там, силі рук, ніг. Там є статичні елементи, які можна виконувати завдяки певній техніці виконання. Є крутки, завдяки яким ми можемо просто крутитися і тренувати рівновагу та силу рук, а також робити це пластично та красиво. Оля – мама трьох дітей. Сюди її привели болі у спині. Сьогодні вже самопочуття набагато краще. Від занять я побачила, що багато користі, сильніше стала спина. У мене були особливі проблеми зі спиною. Довгі болі. Ну, тепер я забула, що це таке, забула, що таке таблетки, ті масажі саме. Ну, в принципі, здоров'я стало набагато більше. Ну, також своїх двох старших дітей я також сюди привела. Ну, зараз вони тут разом зі мною, дуже їм теж подобається займатися. Ми робимо багато розвиваючих координацію вправ, робимо це весело з дітками, для того, щоб вони розвивалися, щоб їм не було нудно і щоб вони не сиділи за комп'ютером. О. Покращуємо поставу, тягнемося. О. Спинку прогинаємо. Гнучки спини. Трішечки встали. От. Ми качаємо ручки. От. Різні м'язи. Для того, щоб потім могти висіти на турніку чи на пілоні. От. Тянемо носочки, спинка рівна. На другу ножку. Тепер ходимо з ножки на ножку. Ось. Понахиляємося на ножку. Підборіддя вперед. Не чолкою, підборіддя. Беремося за пілон. Прогинаємося. І вниз. Вправо на спину. Можна робити на одвірку, на дверях вдома. От. Я її щодня по кілька разів роблю. От. Таку вправу вже важче. На одвірку. Беремося. Погнулися. Стали рівненько. На відстані від пілона. Відійшли від нього, відійшли. От. І тако на 3-4. Підійшли і прокрутилися. І встали.
А ось Вікторія нещодавно почала займатися у студії. Я думала, це так тяжко, це взагалі. Але нічого, поступово я просто вперлася і вирішила для себе, що я зможу, що я це зроблю. Для того, щоб щось мати, треба робити. І над собою постійно треба працювати. І кожного дня, якщо щось не виходить, воно все рівно за тиждень, за місяць воно вийде. І я дуже рада, що я сюди потрапила і що я таким займаюся. Вдох, ручки вверх. На пальчиках. Видох. Потягнулися до ножок. Універсальна вправа, її роблять в йозі, в багатьох видах спорту. Сама проста в виконанні, навіть хворим людям можна. Права ножка назад. Судді. Ручки вверх, прямі назад, підборіддя назад. Прогнулися. Вниз. Дві ножки назад. Віджалися. В другу сторону прогнулися. Позиція з йоги собака. Спинку прогнули. Так, права ножка вперед. Ножкою так, щоб вона була вертикальна, як пілон. Щоб коліно вперед не торчало. Настроїлися. Сурі. Низ ручки. Дві ножки разом. Обняли ножки. І вдох. Вправа нормалізує сон, дихання, травлення. В загальному вона є корисною. Головне це затримуватися в всіх позиціях, певну кількість часу, не забагато. Стільки, скільки ви відчуваєте за потрібне, скільки ви можете. Ярослав Венску на своєму прикладі показує, що ніколи не варто опускати руки.